До Дня захисника України студенти та викладачі філологічного факультету університету імені Сухомлинського взяли участь в акції «Підтримай солдата». Разом з кулінарною сотнею вони збирали продукти харчування для наших бійців, які перебувають в зоні проведення антитерористичної операції. Детальніше про захід у сюжеті нашої знімальної групи. Біля центрального корпусу університету багатолюдно, майже весь філологічний факультет. Тут збирають домашню консервацію для українських бійців, які захищають нашу державу на Сході. Ця акція у вишу відбувається не вперше. Минулого року ми робили святковий флешмоб. Ще протягом минулого року пригощали воїнів АТО смаколиками, а в цьому році вирішили зробити, вибрали от такий формат, оскільки вважаємо, що сьогодні їм це найбільше потрібно. Захід розпочався з хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв. Наталя Корнєва, викладач кафедри німецької філології університету імені Сухомлинського, у вільний час волонтер кулінарної сотні. Це її громадська позиція. Цьогоріч вперше бере участь у акції. Дуже дякую, що мене запросили. Мені дуже приємно, що у нашому університеті так багато гідної молоді, теж не байдужої до наших проблем в країні, патріотичної, натхненної. Понад 250 склянок з домашньою консервацією незабаром волонтери кулінарної сотні розвезуть по місцях дислокації українських бійців на Донбасі. Організатори заходу планують найближчим часом розширити кордони акції та залучити інші факультети і виші Миколаєва. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.